Сильна бавовна під Воронежем. Дрон атакувало одразу кілька російських заводів, що виробляють вибухівку. Вогонь вже перекинувся на житлові будинки. Всі подробиці за мить. Ви на фабриці новин, з вами я, Анна Ткаченко. Безпілотники атакували російські спиртзаводи у Воронезькій області. Першим під удар потрапило підприємство у селі Красне Новохоперського району. Місцеві жителі повідомили про щонайменше два дрони, що влетіли у завод. Після потужних вибухів спалахнула пожежа. Зараз ще один буде. Загасити вогонь оперативно влада не зуміла, тому поступово пожежа підійшла до житлових будинків. Люди у паніці. Озаріло. Да ти посмотри, як спиртзавод горить. Просто взрив. Это, короче, ребят, знает. Вот мой дом. Ты фотографируешь? Ты снимай какие-то вот видео, сними мне, там машин, что там. Да куда, на машину кусать. Тут жар. А тут газ, ебать, слышишь? У цей час за 50 кілометрів від Красного у СМТ «Анна» пролунав ще один вибух. Там БПЛА накрили ще один спиртзавод росіян. Цей та інші спиртзаводи кремлівський режим використовує для виробництва ракетного та авіаційного палива. Також там виробляють вибухівку. Зауважу, що неподалік підприємства розташована також нафтобаза «Анна Нафтопродукт». Раніше її вже атакували безпілотники на початку жовтня. Губернатор області Олександр Гусєв підтвердив атаку на обидва заводи. Він повідомив про двох постраждалих працівників підприємства в Ванинському районі. Каже, вогонь пошкодив кілька будівель і споруд різного призначення, а також техніку. При цьому на заводі в Красному через атаку дронів пошкоджено дах однієї господарської споруди і ємність. Пожежі не було, стверджує чиновник. Тим часом російські Міноборони вже традиційно звітує про нібито ліквідацію дронів у повітрі. Мовляв, ППО в ніч на 28 жовтня збила 21 БПЛА. 13 – над Білгородщиною, 6 – над територією Брянської області, по одному – у Воронезькій області та на Курщині. Після влучань безпілотників у Воронезькій області пожежа завітала ще й до жителів обласного центру. У самому Воронежі спалахнув Кольцовський ринок. Площа займання сягнула 800 квадратних метрів. Гасити її приїхали 47 працівників МНС та 14 цистерн із водою. Швидко впоратися їм не вдалося, вогонь перекинувся на інші приміщення. І у підсумку займання охопило 1300 квадратних метрів. Окрім вибухів та пожеж, російська оборонна промисловість зазнає чималих збитків і через крадіжки. За інформацією видання «Астра», невідомі вкрали близько півсотні бронеплити із заводу у Підмосков'ї. Йдеться про Центральний науково-дослідний інститут точного машинобудування, що розташований у Подольську. Він займається виготовленням стрілецької зброї, боєприпасів, тренажерів, бойового екіпірування, а також засобів захисту від високоточної зброї. Зазначається, що працівники відділу економічної безпеки намагалися з'ясувати, куди могли зникнути плити для бронежилетів, але товар так і не знайшли. Збитки поки що теж не порахували. Проводиться перевірка за статтею про крадіжку.
Окупанти знову атакували Київщину шахедами. На околицях столиці було чутно вибухи. Це працювала ППО по ворожих дронах. В обласній адміністрації заявили, що військові збили всі БПЛА. І якщо у Києві всі будівлі та мешканці цілі, то в області уламки впали біля житлового будинку. У ньому вибило вікна. Також загорілася трава, пожежу оперативно загасили. Крім того, шахеди наробили лиха ще й на Сумщині. Влада регіону повідомила про удари по енергетичних об'єктах критичної інфраструктури Конотопського району. Ліквідацією наслідків займалися всі необхідні служби. Наслідки атаки на собі вже відчули жителі як Сумщини, так і Полтавщини. В обленерго повідомили про введення екстрених відключень світла. Зокрема, це стосується мешканців Конотопського району та Роменського району Сумської області, а також Мирногородського та Лубенського районів Полтавської. Рештки одного із шахедів упали також на приватний будинок у Житомирській області. Будівля була дерев'яна, вогонь спалахнув стрімко і перекинувся на шлакоблочну господарську будівлю. У підсумку, полум'я знищило будинок та покрівлю споруди. Травмованих та загиблих, на щастя, немає. У повітряних силах повідомили, що Росія запустила сотню дронів-камікадзе. Збити вдалося 66 із них. Ще 24 БПЛА локаційно втрачені, а 4 безпілотники полетіли в напрямку РФ та Білорусі. Важкою була ніч на Харківщині. Загарбники вдарили авіабомбою ФАБ-250 по Холодногірському району Харкова. Влучили поряд із житловим будинком. У 9-поверхівці частково зруйновані стіни на останньому поверсі. Також побивало вікна у квартирах. Поряд із будівлею спалахнула пожежа. Рятувальники та медики допомогли постраждалим. Усього різного роду травми отримали 7 людей. Влада області зазначила, що через годину росіяни завдали іще одного удару – по Харкову. Цього разу снаряд упав на землю. Люди лишилися цілі. Дісталося також Чугуєво. Через російський обстріл із РСЗВ «Торнадо-С» постраждали 8 осіб. Серед них 4 хлопчиків віком від 1 до 12 років. У дітей діагностували гостру реакцію на стрес. Крім цього, у місті пошкоджено приватні будинки та господарчі споруди. Через російський терор поранень зазнали діти на Дніпропетровщині. Вони постраждали, коли армія РФ вдарила по Нікополю дроном «Камікадзе». Постраждали дві дівчинки 12 та 13 років. Їх обох забрали до лікарні із осколковими пораненнями. Вони наразі перебувають у стані середньої тяжкості. Загалом упродовж доби окупанти били по Нікополю не лише безпілотниками, а й важкою артилерією. Через це у місті понівечені інфраструктура, підприємство, 2 5-поверхових будинки і 8 приватних осель. Потрощені надвірні і господарські споруди, а також 3 гаражі. Зачепило лінії електропередач і газогін. Не менше гучно було у Марганецькій, Покровській, Мирівській громадах. Били загарбники і по Криворізькому району. У результаті є пошкодження на території одного з підприємств. Невтішні новини з фронту. Російська армія остаточно окупувала гірник Донецької області. Населений пункт розташований на північ від Курахівки. Згідно з мапою Deep State, на Покровському напрямку в окупантів теж успіхи. Вони просунулися у Селидовому, а також біля Новоолексіївки, в бік Вишневого. Рухаються вперед загарбники в районі Вугледара. Зокрема, захопити нові позиції вдалося у Богоявленці, Новоукраїнці та біля Шахтарського. Водночас британська розвідка підтвердила просування росіян у Часовому Яру. Зазначається, що ворог перетнув канал в південній частині міста. Натомість у центральній та північній досі точаться запеклі бої. І підрозділам РФ не вдалося там закріпитися. Ситуація в районі Селидового суттєво погіршилася. Військовий із позивним «Алекс» пише, що окупанти змогли прорватися до Вишневого і вже штурмують будинки приватного сектору та просуваються вздовж залізниці. Цитую. «На жаль, мають успіхи і переважна більшість села вже під противником. Можливо, навіть вже й повністю. Саме Вишневе просто знищується в хлам». Кінець цитати. Наступна ціль армії РФ – Григорівка, що розташована одразу за Вишневим. Про це повідомляє боєць із позивним «Мучной». Каже, ворог також зачепився за околиці Новодмитрівки і довго оборона там не протримається.
Великий тиск росіяни здійснюють і на Новоселидівку. Проте поки що ЗСУ там дають відсіч противнику. На Курахівському напрямку ситуація взагалі критична. Зі слів Мучного, ворог Притул підійшов до Курахівки і реалізує там аналогічний сценарій, що у Гірнику та Селидовому. Фактично оточує населений пункт. Нині основне завдання росіян – вийти із півночі до річки Вовча та обрізати комунікації. У разі успішних дій ворога обвалитися може весь Курахівський фронт. Проте саме Курахове виявилось для росіян міцним горішком. У цьому запевняє військовий із позивним «Осман». Він стверджує, що у ЗСУ розбивають ворожі колони із десятків одиниць техніки ще на підході до міста зі сходу. Саме тому командування РФ вирішило прорватися з боку Вугледара. Зацитую. Вони змогли намацати слабину в напрямку Шахтарського та мають за мету розвивати успіхи на північ до головної траси. В напрямку Шахтарська, Ясна Поляна, Розлив – місцевість найменш забудована. Якщо там немає завчасно облаштованих позицій, просування ворога буде швидшим, ніж ми того очікуємо, відповідно, і втрата ряду населених пунктів. Володимир Зеленський підтвердив, що ворогові вдається продавлювати українську оборону, проте Росії це дається дорогою ціною. Цитую. Їхні люди гниють на землі, вони не забирають з поля бою вбитих своїх людей. І це є обличчя Путіна і обличчя цієї війни. Так, на Сході вони продавлюють, вони нас саме через те, через цю м'ясорубку, через те, що вони закидують нас своїми трупами. Кінець цитати. Втім, це не відміняє браку техніки та особового складу в силах оборони України. І, зі слів Мар'яни Безуглої, командування знайшло несподіваний вихід із ситуації. Народна депутатка стверджує, що Генштаб ЗСУ нібито наказав перевести у піхоту 5-ту частину медиків із військових госпіталів. Безугла роздратовано пише, процитую. І так, у нас є проблеми з якістю та обсягом медичної допомоги в системі командування медичних сил, та головком вирішив створити колапс і там. Олександре Станіславовичу, вам проблем внаслідок ваших геніальних рішень на фронті замало? Генерали медичної служби Кузьмірчук, ви хоч щось здатні відстояти? Командувач медсил чи придворний цирульник? Кінець цитати. Тим часом депутати, за слова Безугли, активно готують законопроект про примусову евакуацію населення із фронтової зони. Мовляв, багато людей досі залишаються в містах та селах, які стирають вщент ворожі війська. Натомість українські захисники роблять все можливе, аби стримати просування росіян. Наприклад, на Краматорському векторі вони знищили сучасну радіолокаційну станцію «Гармонь-М». Окупанти використовували її для контролю за повітряною обстановкою. «Гармонь-М» – це новітня розробка російської оборонки, що є важливим компонентом систем ППО ворога. Вона оперативно виявляє літаки та дрони на відстані до 45 кілометрів. А в окупованому Бердянську – попрацювали добряче партизани. Вони підірвали залізничний міст між будівлею водоканалу та автомийкою на Східному проспекті. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко стверджує, що ця диверсія заблокує рух потягів військ РФ до самого Бердянська. Північна Корея спрямувала свої війська до Росії для подальшої участі у війні проти України. Це офіційно підтвердив генеральний секретар НАТО Марк Рюте. Він назвав цей крок суттєвою ескалацією, тому закликав союзників дати більше зброї Україні і спрогнозував невтішну долю для росіян. Зацитую. Використання військових сил КНДР у Курській області означає, що велика кількість росіян втратять життя у цій путінській війні. Тому що український народ бореться, він є стійким, і союзники в НАТО будуть надалі боротися за свободу України. Кінець цитати. Отож, Захід визнав, що у війну фактично вступила третя країна. Що далі? Навесні 2024-го видання «Ля Репабліка» із посиланням на джерела написало, що війська НАТО можуть втрутитися у війну. Це, мовляв, станеться за умови перетину двох червоних ліній – вступ у війну третьої країни чи, можливо, провокація Росії щодо країн Балтії та Польщі. Як бачимо, одну межу Кремль уже перетнув. Адже перші вантажівки із бійцями КНДР, ймовірно, вже прибули у Курськ. Про це пише видання Forbes. Воно посилається на перехоплені радіопереговори окупантів. На них ті визнають, що тисячі північнокорейських солдатів прибувають
До лінії фронту трасою Воронеж-Курськ. Водія одного з КАМАЗів зупинила поліція. При цьому автівка була на цивільних номерах. Всередині ніби були північно-корейські солдати, яких везли до 810-ї бригади морської піхоти російського флоту. Ось, послухайте фрагмент перехоплення. Омега. Мені скажи, вопрос на засипку. На засипку. У тебе є КАМАЗ з номером 497 і товариш водитель Свириденко Андрій Валентинович? Так, Свириденко. А подожди, КАМАЗ фактов? Ну, Свириденко... Подожди, Свириденко, Свириденко у меня есть. Нет, Свириденко у меня есть. КАМАЗ у него вахтовый. Он есть. Только номер 497, это три цифры, это гражданский номер. Где его задержали? Можешь сказать, сейчас я узнаю. Сейчас, погоди. Мне уже зампотеку я написал, что там уже решили вопрос. А, не, все. Твой, да? Да, вопрос решили, он помогает БМПшникам корейцев перевозить. Ага, а что без БРки? Ну, понятно, так, короче, такое, да. Ладно. Ну, все, разберемся. Для початку Путін планує використати військових кимчанина, щоб вибити ЗСУ із Курщини. Принаймні, так вважає The New York Times. Цитую. Кілька тисяч північно-корейських солдатів прибули до Курської області, де вони, як очікується, візьмуть участь у майбутньому контрнаступі, щоб витіснити українські війська, які зайняли частину регіону з серпня. Кінець цитати. Але чи під силу таке завдання солдатам КНДР? The Wall Street Journal повідомляє, що до Росії прибули молоді і ненавчені бійці КНДР. Вони не вміють воювати на рівнинній місцевості і мають слабку фізичну форму. Журналісти та експерти відзначають, що на вигляд це хлопці віком трохи за 20 років або й взагалі підлітки. Мають відносно низький зріст і слабку статуру, що свідчить про поширене недоїдання в КНДР. Американське видання також припускає, що армія Кім Чен Іна має на озброєнні застарілу військову техніку, тому направлені до Росії солдати матимуть труднощі із освоєнням нового для себе обладнання. Втім, цілком можливо, що згодом Пхеньян відправить воювати в Україну досвідченіших і краще підготовлених солдатів. Водночас Москва вже не приховує, що без допомоги Кім Чен Іна не здатна досягти успіху. Сергій Лавров відкрито визнав вступ армії КНДР у війну, послався на безпекову угоду між Росією та Північною Кореєю, яка передбачає військову допомогу на випадок нападу на одну зі сторін союзників. Певно, глава російського МЗС мав на увазі Курську область. Тим часом Південна Корея проінформує НАТО про розгортання військ КНДР у Росії. Делегація із Сеула надасть необхідні розвідані. На засідання також запросили послів країн-партнерів НАТО в Індо-Тихоокеанському регіоні – Австралії, Японії та Нової Зеландії. Та найважливіше інше – Південна Корея всерйоз розглядає варіант прямих поставок зброї Україні. Хоча до цього не наважувалася на такий крок. Про це пише Bloomberg. Цитую. Якщо частина величезних запасів артилерійських снарядів Сеула попрямує безпосередньо до Києва разом із поставками Пхеньяна до Росії, це призведе до того, що у війні будуть задіяні дві найбільші артилерійські сили світу. Кінець цитати. Фонд Фрідріха Наумана за свободу порахував, що КНДР уже поставило Росії зброї на 5,5 мільярдів доларів. Для порівняння, весь обсяг виробництва Північної Кореї оцінюють усього у 23,7 мільярда доларів. Тобто Пхеньян суттєво заробив на війні в Україні, тому Сеул хоче реагувати відповідь. При цьому Bloomberg зазначає, що США та Європа мають обмежений вибір, як відповісти на ескалацію війни із боку РФ та КНДР. Чи не найцікавішим виглядає варіант, за якого НАТО може дозволити союзникам на кшталт Польщі чи Румунії збивати ракети та дрони у небі над Україною? Шановні глядачі, як ви вважаєте, чи погодиться Альянс закрити небо над Україною у відповідь на участь у війні КНДР? Російська поліція затримала близько 20 ромів у місті Коркіно Челябінської області. Силовики провели рейд у районі, де проживає ромська громада. В результаті в автозак завантажили як дорослих, так і дітей. Про це повідомляють місцеві медіа. А в російському МВС відзвітували, що провели так звані профілактичні бесіди із затриманими про неприпустимість вчинення правопорушень. І відпустили їх. Незадовго до цього челябінський губернатор Олексій
Текслер анонсував рейди поліції в районах, де проживають роми. Він закликав силовиків перевірити джерела доходів цих громадян та можливі порушення законів РФ. Цитую. «Ми чуємо про криміналізацію місць, де компактно проживають роми. Про це говорять люди. Тема, безумовно, не нова. Не тільки для Челябинської області. Необхідно ретельно розібратися з цим. І якщо є ті, хто порушує закон, якщо є ті, хто це покриває, то потрібно реагувати. Якщо знадобиться, то реагувати жорстко». Кінець цитати. Чого взагалі влада та силовики накинулися на ромів у Челябинській області? Все почалося з того, що у ніч на 24 жовтня у Коркіному знайшли тіло 40-річної жінки Олени Сарафанової. Жінка працювала таксисткою, її зарізали ножем. У неї залишилося двоє неповнолітніх дітей. Місцеві жителі поклали всю провину на двох молодиків-ромів 16 та 19 років. Тієї ночі вони були останніми клієнтами вбитої. Мешканці Коркіного прийшли до будинків ромів і вимагали видати хлопців. Проте ті почали чинити опір. Что мы делаем? Ты что их защищаешь? Мы не защищаем. А что ты защищаешь? А почему? Вот смотрите. Вот митинг. Смотрите. Товарищ капитан. Чтобы они сказали свое слово. Его охраняют, его взяли. Его теперь не выдадут. Пока мы не уйдем, да? Пока мы не уйдем. Дайте нам поговорить. Дайте нам их выведите нам. Давай выводи их сюда, этих собак. Силовики оточили будинок ромів, що розлютило натовп. Схоже, вони були готові влаштувати самосуд. Натомість влаштували погроми. Російські медіа писали, що натовп підпалив щонайменше два будинки у Коркіному. Люди кинулися ламати автомобілі ромської діаспори. Ці, своєю чергою, почали масово виїжджати із Коркінгу у сусідні Ємен-Жилінськ. Представники поліції почали затримувати особливо агресивних учасників погрому. Дівчатки мої, от вона. Ну тут нічого не видно. Ну стекло побили немножко, що зробиш. Блін. Нічого воно не горіло. Колеса попротикали тільки і всю машину розбили. У підсумку силовики затримали близько 4 десятків осіб. Після цього запал протестувальників згас. Двоє учасників бунту потрапили до лікарні. По них відкрив вогонь 58-річний місцевий житель, представник ромської діаспори. Слідчі встановили, що під час погромів підозрюваний вистрілив із рушниці у 37-річного і 29-річного чоловіків, які перебували в натовпі біля його будинку. Після цього він утік, а поранених забрала швидка. Втім, стрілка затримали. Вже відбувся суд, який арештував нападника. Він сидітиме в СІЗО щонайменше 2 місяці. До цього Коркінський міський суд заарештував чоловіка, підозрюваного у вбивстві 40-річної таксистки. Він – представник ромської спільноти і при цьому батько молодика стверджує, що той глухонімий і ні в чому не винен. Такий поворот у справі страшенно обурив зет-блогерів. Як і ще один нюанс. Цитую одного із таких так званих воєнкорів. В історії бентежить єдиний момент, що рома привели до поліції лише наступного дня, чим, власне кажучи, і спровокували заворушення добрих російських людей у Коркіному. Велика ймовірність спеціальної підміни вбивці на того, який і буде тягнути за всіх мазу і отримає щонайменше покарання. Експертизу легко могли банально купити, пише він. Тим часом у ситуацію з убивством навіть втрутився Кремль. Російські інсайдери стверджують, що губернатор Челябинської області Олексій Текслер тільки після величезного тиску із Москви перервав свою відпустку, повернувся в регіон і відвідав похорон убитої Олени Сарафанової. Для цього він не планував взагалі мати щось спільне з цією ситуацією, через яку областю прокотилися масові погроми. Але після дзвінка згори, так би мовити, приїхав до родини загиблої і з ними поспілкувався. Тим часом жителі Коркінгу лишилися незадоволені, що більшість ромів уникли, на їхню думку, справедливого покарання. Чомусь вони поклали колективну відповідальність за вбивство на всіх ромів, що там мешкають. Але брати на себе ту ж відповідальність за вбивство українців росіяни не хочуть. Тому пішли
простим і зручним для себе шляхом. Вимагають депортувати всіх ромів. Нам-то що робити? Ви не можете їх депортувати, а не громадяни Росії. Тоді депортуйте всіх нас. Друзі, якщо цей випуск вам сподобався, поставте вподобайку. Також долучайтеся до обговорення у коментарях під відео. Пишіть, що ви думаєте про всю цю ситуацію у Челябинській області.